Сувенір з Дніпра, частинка колекції та збереження історії. У Дніпрі презентували марку, яку присвятили Олександру Полю, почесному громадянину Дніпра та громадському діячу. Дизайн марки розробив відомий художник та ілюстратор Максим Паленко. На марці Олександр Поль зображений на фоні Амурського мосту. Всього надрукували 909 таких марок. А на додачу у головному відділенні Укрпошти у Дніпрі презентували 5 тематичних поштових листівок. Їх Максим Паленко створив у притаманній йому манері з гумором. Історія і взагалі будь-яка інформація, вона найкраще запам'ятовується і сприймається в таких гумористичних формах. Тобто це, якщо можна брати там якийсь там лубок, якісь народні картинки, тобто це завжди запам'ятовується і в пам'яті, в свідомості лишається краще. Дуже так охоче відгукнувся, тому що давно хотілося щось зробити для Дніпра, стосовно історії Дніпра, стосовно якихось особистостей. Обмежений випуск показує колекційну цінність цих марок, і кожен філателіст буде щасливий мати в себе таку марку, оскільки вона зроблена по всім стандартам поштової служби і може відправлятися на конверті, може погашатися, ну тобто відповідно використовуватися як поштова марка і відповідно мати певну колекційну цінність.